Ви в ефірі. Фотку вже все. Стой, Можешь пока поснимать? Пока? Пару сек. Но я потом не буду. Так я заберу. Окей. Нет, я сказала, что не буду. Это YouTube в эфире. В смысле? Как мне молиться? Молодский Пан с тобою, благословленная Тыми женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітаю вас на трансляції Кубка Дона Боско 8, тут опошна коня групової стадії. Зараз гуляють ветерани Марокко і Селезяні. Гульня тільки розпочалася, лік 0-0. Котлязин отримується від команди. Этой команди зараз займають в групі 4-5 місце. І вирушають. Зараз два буде виходить по итогу того, хто займе 5, хто 4. Третє місце. Зараз у них свободно. Так само вони, здається, будуть гуляти вже в 1/4 фіналу. Куди на Боско 8 між собою за вихід до фіналу. Погляцем, тому що така гульня трохи приглядить один до одного, виробити некий тактики. Будем покинули зараз ветерана Марокко. И пас.
у них будет. Припоминаю, лик 0-0. Был неплохий момент ветерана Марокко. Пробив перекладину. Ну, а зараз бачимо те, що бачимо. Ветерани Марокко атакують, але Селезняни добре бронюють. І неблагі стріли виконання Артема Шевчика. Але по оборонці правник на даний момент. Капітан команди ветеран Марокко. Андрій Сибирський відбив цей м'яч. Здається, така він незрозуміла для мене тактика у ветерана Марокко. Брамник, який стояв у сьогоднях на брамі, зараз гуляє у полі. Капітан, який усі гульні апошні гуляв у атаці або у обороні. Так керував гульню команду, зараз на брамі стоїть. Перенесемо добро, побачимо. Стріли Слава Зарецького, але не на ворота. І ось ми бачили перехоп у виконанні Артема Шевчика, який не пробачив такий момент, не пробачив і одразу пішло наказання. 1-0 на користь ветерана, ой, пробачте, на користь Селезян. Завжди момент, коли ветерани Марокко до сьогоднішніх день нічого не діє. І губляє нашого Солдаровки, спробував обіграти обидві. Не отрималося. І гол ми бачимо, що роблять ветерани Марокко. Вийшов оборонцю Селезян і такий несподіваний стріл для ветерана Марокко, для Селезян був який гол. Один-один. Гульня обіцяє бути вельми напружена. І ось момент. Пару моментів один за одним, коли м'яч мог трапити у пустую браму ветеранів Марокко, але пошанцевало. Артем Шевченко браму, але оборонця вбив і потім Сенспа вбив, але м'яч трапив мимо. І було так само пару неблоких рикошетів, які могли допомогти Селезяну. Артем Шевченко, але не до кінця не смог. Спробують збудувати свій Зарецький з м'ячом пас Артема і м'яч не доходить до його. Було пару неблагих ударів. Больше-меньш ровная гульня или Селезяне прессингуют ветеранов Марокко на данный момент. Ожидают забить. Артем Шевченко було вільно чудово, що він трапив
5 переходів. Пробачається, що не було бачно, тому що не сподівався на такий добрий стріл. Не зрозумів, не змог дернути камеру. 2-1, Селезяне напереди. І бачимо на такий момент у виконанні Світкова. Вже наперед далі. Это тільки аут. Сейчас Ростишек все ж таки нічого не діє. Запал. Гульні, яка була вчора, його не пропав. Там я розповіду йому своїй команді готову розгорати. Бачимо, що виконується. Там Шевчик, Олександра Карпова. І м'яч поклеє в аут. Напружена гульня на поперечному курсі. Неблагий стрел від Олександра Карпкова. Я не сподівався, що наш буде традиційний. Я вышел. Судья, только скажите об этом. Андрей, вы просто судью предупреждаете и все. Рикошет на користь Селезянам зіграв. І всім сказав, що Чернівецький збиває свій перший матч на підходу на Москву. І 3 на користь Селезян. И это порушение правил, когда Александр Карпков сзади валился ее на Андрея Свистка. И это было вельми близко. Бачимо, ветерани Марокко все ж таки мають шанс. І не отримався удар. Самотоха трохи в штрафной плетується Селезян. І треба буде повторити виходить.
пачалі такий вельми неблагий удар. Отримався Артема Шевчика, але Андрей Стирський здолів завладати. Яшчэ раз за разом Артем спробує бить і бить. Удар його неблагий. І гэта мне неблагі момент у выкананні Марокко. Быў момент, але мимо ворот. Што зробіць Артем Шевчик? Слава але перахапляе. І гэта была штанга. Ого, гэта быў неблагі момент. Вельми такая боротьба за мяч. Не шкадуюць гульцы адзін аднаго. Відаць, хоць мяч у сабе. Все страціш і Коратоў за каманду. І ми бачили таку профана. Зараз на профнагольну. Ветерани народ. Середина так само випускається моменту. Гол. Лік 3-2. Ветеран ворот залишився один м'яч. Зрівняти. Вийшов з брами, зараз буде гуляти. Можна вас попросити? Я тебе сижу в кримиці. Красне. Ну, а потом. Еще назад, пожалуйста, идем. Назад идем. Еще идем. Еще идем. Бачили неблагий взлет і стрел виконання Олександра Короткова, але м'яч мимо брами трапив. Але так впевнений, що давно мотивно так добре. Неблаговий враження. Все,
4-2. 4-2. Стараемся поставить терапию. Короче, в оратории меня пустят. Забил случайно гол, поэтому все нормально. Турнир удался. Уже нет. Ну вот один пришел. І розпочався другий тайм. Наші гульні. Лик 4-2. Пересменили Селезян. Ветераны вот так вот неблаго заробляют свободную, да.
Чудово удар поворотом зараз. Ще спроба. Саме черничок. И неблагих выполнений. Выходит на улицу и дал пас на Александра Таркова. Александр не отмолился. Пролетел на баране. Але прямо перед тобою буде стріл робиться Лиса Зарецький і не отримується. Від угловий. Глядим. Добрый момент, Алексей Свистин, Радимбрейсис, с долю трапезу программы. Нормально, Шевченко, так само, не набрано. Зарецький. Це 5-2 на користь Салезян. Ого, ось це момент. Поміж ног пройшов незбраннику, але штанга вирятувала. Вирятувала ці забрати.
Максим Фрастішук, як вчора, показує вельми добре гольну і врятовує свою команду у таких небезпечних моментах. І ось я ще один стрел, і так само стріляє. Может это быть неплохий момент. Лето зажимается. Второй поворот, один второй, и мимо нравится. Шевчик имел вельми неблагие шансы, как говорится, Шемя Шелебрамне сыграл на день, а потом оборонца выбил мяч с пустой. Дубль его погонял. За Францішка вельми складано. Потримався, зараз загоню, але було
шлях этого шмат больше моментов. Алексис тишит надзейно гуляет. Снова штанга. Сан-Францишек. Снова же штанга. Которая запад. Жорстко. Ну, конечно, наприкінці. Поміняли. Жорстко почали грати. Може, справа правильно гэта їх Салезіяни? Не ведаю. Часу до конца добрий момент був. Рано Марокко, але Салезіяни вирятовували. І знову штанга. Що відбувається в такой рано Марокко? Він не йде м'яч обратно. Стільки моментів, штанг, стільки моментів, як Сан-Францишек, коли йде, здається, не врятовує. Оборонці Салезіяна. Это уже надо помочь.
своє діло. І 7-2 на користь Селезян. Можна, я помиляюсь, вже під кінець не лічив гэта м'ячем. І по батчанням, со сторони ФСУ, 1/4, 1/2 і